Надзвичайний ранок у Запоріжжі. Сьогодні вранці сталася пожежа на території центрального ринку, що в Олександрівському районі. Полум'я охопило торговельні палатки на площі у 80 квадратних метрів. На ліквідацію пожежі прибули 32 огнеборці та 8 одиниць техніки. Загоряння приборкали, врятувавши від вогню 22 сусідні кіоски. Під час пожежі ніхто не постраждав. 7.20 поступил вызов, горит радиорынок рынка Анголинка. Были направлены силы и средства по номеру 1 БИС. Горело 8 киосков площадью 80 приблизительно квадратных метров. Локализация произошла в 7.50, 8.25 ликвидация. Сложность, большая пожарная нагрузка, большое количество людей, затрудненный проезд в связи с базарным днем. Не дали распространиться огню.